Багато хто думає, що всі дані закриваються тільки через дії Служби безпеки України. Немає діалогу з суспільством, немає відкритих даних, починається директивне управління. Навіщо наш уряд буде давати ці гроші, якщо там безліч корупціонерів? А це ж не так. Такий підхід, він підсилює довіру між суспільством і державою? Ні, він її руйнує. Вітаю, мене звати Аліна Тропиніна, я Звукщек, і це подкаст «Поговоримо». Сьогодні у нас в гостях Сергій Мільман, засновник та CEO компанії U-Control. І говоримо про сферу відкритих даних в Україні. Тож, Сергія, вітаю. Так, і перше питання. У 2021 році Україна була серед лідерів в сфері відкритих даних. І, на жаль, через повномасштабне вторгнення Росії державні реєстри були закриті, не було доступу до порталу відкритих даних. Зараз ситуація потроху відновлюється, дані публікуються, тому чи могли б ви більш детально розказати, яка саме зараз ситуація? Вітаю і дякую за питання. Насправді ситуація не дуже хороша і тенденція спостерігається погана. В першу чергу через те, що суспільство не має відповіді, чому ті чи інші набори даних були закриті. І цей не досить прозорий процес взаємодії з суспільством, держави, він викликає падіння довіри як до інформації, яка йде від держави, так і до рішень, які приймає держава. Тут варто, мабуть, зазначити для наших слухачів, що взагалі таке відкриті дані і наскільки вони впливають на наше життя. Я спробую такими якимись прикладами, досить простими, побутовими пояснити. Ну от, наприклад, наскільки нам важлива інформація про прогноз погоди? Ми можемо планувати певні дії, одяг, і це тільки речі поверхневі. А якщо це стосується, наприклад, виробництва чи сільського господарства, це використовується для того, щоб приймати адекватні рішення під час змін погоди і не потрапляти в халепи. І так само всі інші дані публічного сектору, вони допомагають суспільству вирішувати безліч річних, в тому числі і прикладних задач, і важливих, які впливають взагалі на існування країни. Наведу приклади. Фінансова звітність. Навіщо відкривати фінансову звітність? Можна було би закрити. Нікому не заважало, наче, та? Або взагалі не говорити про неї. Але фінансова звітність бізнесу, будучи оприлюднена, дає можливість не тільки оцінити фінансову стійкість компанії, зрозуміти, чи є в неї гроші заплатити банально вам за послугу, яку ви вчиняєте, чи є у роботодавця гроші заплатити вам заробітну плату. Може, він вже на останній стадії, є сенс пошукати іншого. Але є речі більш масштабні. Наприклад, як оцінити зміни в економіці України, як оцінити динаміку цих змін і побачити тенденції, які дозволяють робити правильні висновки і приймати адекватні рішення. А крім того, довіряти тим рішенням, які пропонує, наприклад, держава. Тому що, якщо ми знаходимося в інформаційному вакуумі і не розуміємо, що відбувається, ми починаємо сумніватися в тих рішеннях, які нам пропонують. Якщо ж з нами по-дорослому спілкуються за допомогою відкритих даних, публічних даних, якщо суспільство усвідомлює стан справ, в якому знаходиться, то нам значно простіше приймати складні рішення, усвідомлюючи реальний стан речей. Або, наприклад, візьмемо дані декларації. Можливо, пам'ятаєте, навіть був досить резонансний такий суспільний тиск на те, щоб відкрили нарешті закриті на початку вторгнення декларації, петицію підписували, вона рекордно була швидко підписана великою кількістю людей, здається, 100 тисяч підписали. І почали оприлюднюватися ці декларації. Чому це було важливо? Ну, ми розуміємо, що це важливо для того, щоб суспільство могло контролювати динаміку збагачення державних службовців. Тому що в нас є така проблема, на жаль, в нашому суспільстві, що державні службовці, коли вони потрапляють в певні умови, вони там підхоплюють якусь інфекцію. Ну, пороблено, можливо. І ми маємо контролювати їх, і декларації допомагати. І от так от це стосується різних наборів даних. І так сталося, що коли почалося вторгнення, то у нас закрили близько 400 різноманітних наборів даних, які стосуються всіх сфер нашого життя. Від бізнесових до безпекових. А зараз потрошечку якісь дані відкривалися. Але знову ж таки, відкривалися лише через
неймовірний тиск громадськості, журналістів. І тільки коли суспільство об'єднувало свої зусилля для того, щоб комунікувати з владою про необхідність відкриття цих даних, тільки через певний тиск, в тому числі наших партнерів, вже міжнародних партнерів, як про них відкривалися якісь дані, чи поверталася частково ця частина, яка раніше оприлюднювалася, а потім це оприлюднення було призупинено. Так, хотілося б якраз проговорити більше про логіку закриття окремих реєстрів. От ви згадали про фінансову звітність. Наскільки відкрита фінансова звітність може зашкоджувати національній безпеці? Ну, тут можна по-різному відповідати на це питання. Наприклад, типу, я міг би сказати, що я думаю про це, але у нас є вже в законі прописано, як має відбуватися цей процент. Є трискладовий тест. Ми маємо оцінити, чи є ризики для національної безпеці, які ці ризики, може бути шкода, і чи більша користь від оприлюднення, якщо, наприклад, ми це зробимо, ніж ми це закриємо. Але цього не робиться взагалі. Тобто, фактично, всі дані, які закривалися весь цей час, і після вторгнення, і там до, вони закривалися просто тому, що той чи інший розпорядник прийняв рішення, що йому невигідно це робити, і зміг досягти можливості цього не робити. Як це робиться, до речі? Дуже просто. Багато хто думає, що всі дані закриваються тільки через дії Служби безпеки України. Це помилково, насправді. На це впливає в тому числі розпорядник, який, вбачаючи для себе необхідність закрити ці дані, а чому вони взагалі закриваються, це окрема розмова, так от, він просто пише листа на Службу безпеки і каже, є, можливо, ризики, можливо, варто закрити. Що в такому випадку може сказати Служба безпеки? Ну, можливо, є, закривайте. Все. І тут виникає питання, а навіщо ж розпоряднику закривати дані? Ну, він же не за свій рахунок оплачує роботу тих людей, які створюють ці реєстри відкриті, які дозволяють суспільству бачити цю інформацію. Ні, звісно. У нього може бути якась зацікавленість. Можливо, у розпорядника є зацікавленість щось закрити. Ну, от візьмемо, до прикладу, вирубка лісів. Навіщо приховувати вирубку лісів? Це ж дуже корупційна тема. І є величезний суспільний інтерес до ділянок, де це відбувається. Як пояснювали розпорядники в такому випадку? Розумієте, під час вторгнення росіяни ставили техніку, артилерію, і з неї, там де вирубка лісів, обстрілювали різноманітні міста. Зрозуміло. Але ж це коли російські війська знаходяться на території нашій, правильно? Тобто вони тоді можуть використати ці вирубки лісів. Але, наприклад, навіщо закривати вирубку лісів? Ну, наприклад, на заході України. Невже є вірогідність, що можуть зайти в ці зараз ліси танки, чи там якась артилерія, чи будь-що, я не фахівець, але чи можна це використати? Ймовірно, що ні. Тому, скоріше, можна сказати так, що це рішення приймається здебільшого через те, що той чи інший розпорядник, це в більшості випадків, бачить якийсь корупційний інтерес в тому, щоб ці дані були приховані. А що стосується міркувань безпеки, то вони час від часу, можливо, ці думки і приходять в голову, але дуже рідко, коли дані закривалися саме через ці міркування. Є логічні, наприклад, є логічне закриття даних. Ну, наприклад, чи треба приховати, наприклад, інформацію про виробництво зброї? Безумовно. І розміщувати цю інформацію, що в Прозоро, чи в ЄДРі, безмістовно і тупо, звичайно. І це логічно. І тут можна з легкістю обґрунтувати цим трискладовим тестом необхідність закриття цієї інформації. Але вже навіть зараз існує певні ініціативи, щоб, закриваючись от цим наче гарним лозунгом, закривати в принципі всі дані. Тому що, ну, типу, під час війни дані – це небезпека. Далі вже не уточнюється, що ця небезпека може бути для людини, яка зараз краде у цієї країни. Це вже інше питання. Але от небезпека. І з цим нам, як суспільство, треба буде боротися, тому що відкриті дані – це взагалі мова взаємодії держави
і громадянського суспільства. Сучасна мова. Тобто раніше, наприклад, ми виходили на мітинги з транспарантами і пояснювали державі, що ми хочемо від неї, там, долой чи щось інше. А це така сучасна, в сучасних суспільствах є можливість спілкуватися і взаємодіяти через відкриті дані, через публічну інформацію, через підзвітність держави, яка створює довіру. Бо якщо у нас, наприклад, з вами стосунки, ну, умовно, да, то без відкритості, без довіри ми не будемо взагалі нормально взаємодіяти і, скоріш за все, ці стосунки не складуться. А ще головне, що не довіряючи, ми будемо саботувати дії один одного. Так само відбувається і в державі, що наявність цієї інформації – це можливість суспільству об'єднувати зусилля заради вирішення тих чи інших суспільно важливих і національного рівня, чи місцевого рівня проблем. Держава отримує цю допомогу від суспільства, і від цього ефективність дій держави суттєво зростає. Коли ми зменшуємо обсяг цієї інформації, особливо в тих аспектах, які турбують суспільство, безпекові аспекти, чи ті, що впливають на нашу реальну відчуття тривоги, чи щось інше. От в таких моментах у нас погіршується цей діалог з державою. Ну, я наведу більш такий, можливо, яскравий приклад. Як ви гадаєте, який рівень радіації зараз в Києві? В цифрах точно не скажу, але потенційно високий. Потенційно високий. І тим не менше, ми не маємо ніякої зараз офіційної інформації. В нас закриті всі екологічні дані. Навіть міжнародне законодавство і право гарантує нам, якщо ми цивілізована демократична країна, ми маємо забезпечувати громадян основоположними даними, які впливають на нашу безпеку. Ну, наприклад, там якість повітря, рівень радіації. Вибачте, і ці дані теж закриті. Не погоджуюсь, що вони повністю закриті. Мені здається, в регіонах точно можна перевірити. Ну, тобто, мені здається, від МОЗу вони публікують щоденний моніторинг про якість повітря і рівень радіації. Тобто, мені здається, ми коли перевіряли заяви про те, що там рівень зростає, я точно не пам'ятаю, які там були питання, але ми користувалися цією інформацією, тим паче я пам'ятаю, що є карти з якістю повітря, і мені особисто приходили повідомлення про те, що від Київцифрового, що зараз повітря більш забруднене, будь ласка, утримайтесь там від прогулянок. Тому... Таке було, так, але зараз ви ж не отримуєте ці сповіщення? Ні, от буквально там вчора, так. Тобто зараз... Це датчики часткові, які розміщені різними групами. В тому числі громадськими організаціями, які працюють за грантові кошти, наприклад, або отримують якісь донати від, ну, наприклад, Save Dniprobot. Але це не державна політика, трохи інше. Це різні ініціативні групи, наприклад, той же ЛУН, це комерційна організація. Вони встановлюють різні датчики, але ви не зможете отримати інформацію у вигляді відкритих даних, тобто у вигляді набору даних, агрегованих по країні, з розбивкою, наприклад, по регіонах. Є просто різні ініціативи, наприклад, Київцифровий, який має якусь кількість датчиків. Це не зовсім державна політика в сфері екології. І наші партнери на ринку відкритих даних, про яких я вже сказав, які якраз опікуються екологією, вони про це постійно говорять. І вони так, вони встановлюють ці датчики, але це трохи відрізняється від того, що має робити держава. Держава має забезпечити кожному з нас зберігання, агрегацію і надання цієї інформації. Зараз це не відбувається на державному рівні. Можливо, за запитом можна отримати певну інформацію. Безумовно, є приватні ініціативи і громадські ініціативи, які це вирішують. Але це ті гарантії, які дає не громадська ініціатива за гроші донору, а держава. І це є суспільний договор, частина нашого суспільного договору. Тому це трохи різні речі. Ви також згадали про те, який вигляд мають мати відкриті дані, в якому форматі. І тому хотілося б ще проговорити про якість тих даних, які зараз є, наскільки вони от зручні, доступні для опрацювання, чи є там якісь, можливо, технічні помилки, чи неспівпадінні, що ускладнюють роботу з ними. Це завжди була проблема при роботі з даними, бо існує людський фактор і... Безумовно, формати зміни без попереджень, вони впливають на, в першу чергу, користувачів, тому що вони можуть побачити в якийсь момент некоректну інформацію.
А друге, це те, що це дуже сповільнює роботу різноманітних сервісів і технологічних рішень, які зав'язані на ці дані. Тому що ламається вся автоматизація, і треба розробникам витрачати час на те, щоб переробити вже зроблену роботу, яка мала б відпрацьовувати автоматично. Ми зазвичай на отаку роботу не дуже мотиваційно витрачаємо до там, 30-40% часу, тому що той чи інший реєстр змінив вигляд інформації, чи той чи інший розпорядник змінив формат або почав робити помилки. Насправді існують навіть такі речі, які складно назвати людським фактором, тому що вони... Зробити це ускладнити собі роботу. Ну, уявіть собі, наприклад, ви розміщаєте санкції з прізвищами фізичних осіб на сайті РНБО, правильно? Але іноді деякі літери заміняються на латиницю, ну, наприклад, «і». І можна було би подумати, в чому проблема? Невже в когось немає української розкладки в РНБО? Ну, може є, я сподіваюся, що є. А може це робиться з якоюсь метою, для того, щоб ускладнити автоматизований пошук в пошукових системах? Ну, не знаю. Тим не менше, от такі помилки, вони безумовно ускладнюють пошук. І навіть в ІДРі це дуже була популярна історія, коли реєстратори, коли вносили дані в реєстри, вони час від часу чомусь, от, це популярний дуже кейс, заміняли українську «і» на латинську. В результаті пошукові системи, в тому числі того ж Мін'юсту, вони відпрацьовували неправильно, тому що ми ж не розраховуємо, що там нам треба обов'язково переключати клавіатуру, коли ми набираємо прізвище в пошуковій системі, щоб одну літеру змінити, правильно? От. І от таких от помилок досить багато. Але насправді це не йде з точки зору проблем. Це, мені здається, найменше зло. Найгірше – це коли інформація, яка надзвичайно важлива, вона не оприлюднюється. Оце реально впливає на наше життя, і це має конкретні наслідки. Ну от, я вже казав про вирубку лісів, і тут цей приклад, чому я вважаю дуже доречним і актуальним для нас, тому що дані були закриті якраз на початку вторгнення, а нещодавно вийшов звіт щодо цього питання, і виявилося, що в нас рекордна кількість кримінальних справ по вирубці лісів. Тобто в нас є причина, є наслідок. І тепер можна чітко стверджувати, що відсутність громадського контролю в конкретній сфері, я не кажу в усіх, але в конкретній сфері, вона чітко дає наслідки. Причому я впевнений, що ці кримінальні справи, вони не призведуть до очищення. І наші ліси не розквітнуть через те, що ми пересадимо всіх цих корупціонерів, які порубали ліси чи порушників. Ні. Я думаю, що вони, знову ж таки, завдяки депутатам, які проголосували можливість відкупитися від корупційних злочинів і відповідальності, вони зможуть вирішити це питання. Але збитки, які вони нанесли, я впевнений, досить серйозні. І ми досі не володіємо інформацією, в якому обсязі. Вона досі приховується. От ми проговорили про громадськість, про громадський сектор. А як щодо бізнесу? Як він адаптується до нових умов обмеженого доступу? Особливо я маю на увазі саме бізнес, який побудований на застосуванні відкритих даних. Ви здивуєтесь, але весь бізнес і ваш теж побудований на відкритих даних. В тому числі ми всі з ними працюємо безперервно. Тому сказати, що якщо ми говоримо про компанії на кшталт U-Control, от ми займаємося виробництвом сервісів, якщо можна так сказати, розробляємо сервіси, які дозволяють перевіряти чи контрагентів, чи знаходити нових партнерів. Як на нас це вплинуло, то на нас, я не можу сказати, що це вплинуло прям негативно, тому що фактично, в даному випадку, попит на ту інформацію, яка закривається, він безумовно зростає. Угу. Тож, скажімо так, тут є позиція, може бути, компанії, нарешті, в сенсі, що чи добре, що закривають дані? Це не добре, все одно. Навіть при тому, що попит на ті дані, що ще лишилися, зростає, це не добре. Чому? Тому що це погана тенденція. Це тенденція від демократії до авторитаризму.
немає діалогу з суспільством, немає відкритих даних, починається директивне управління. Тому тут не важливо, що попит зростає, а важливо, що ця тенденція дуже має високі ризики для нас. І ці наслідки можуть бути серйозні. І ми можемо по різних кейсах бачити, які наслідки. Ну от ще один наведу приклад. Дуже простий, і якщо ми говоримо про побутовий, як бізнес переживає ситуацію з закриттям даних. Погано, почну з анонсу. Є такий розпорядник, як ДПС, Державна податкова служба. І ми, коли проводили опитування, ще, здається, рік тому наших користувачів, це бізнес і громадські організації, ми запитували, що їм в першу чергу болить, яких даних не вистачає, який розпорядник такий-сякий. В першу чергу це ДПС. Чому? Тому що є дані, які напряму впливають на діяльність. Ну, наприклад, візьмемо податковий борг, який надзвичайно, мабуть, дуже корисний агресору, тому його і закрили. І він, а відсутність цієї інформації викликає конкретні проблеми. Наявна інформація, вона дуже застаріла. Вона є там за ще 22-й рік. Наразі інформації немає, і ти навіть не можеш перевірити партнера для того, щоб дізнатися, а він благонадійний чи ні, він там платить податки чи ні. Я от з ним почну працювати, до мене потім прийде податкова, можливо. Ми не можемо себе убезпечити, тому що цієї інформації немає. Далі. Компанії подавалися протягом кількох років вже після вторгнення на різну грантову підтримку від міжнародних організацій і підтримку від держави. Їм відмовляли через те, що інформація, якою керувалися в даному випадку розпорядники коштів, вона була настільки, ну, вона була застаріла, і там на 22-й рік, наприклад, у тої чи іншої організації був на той момент податковий борг. Це динамічна ситуація, вона змінюється постійно. І, безумовно, та інформація застаріла, і цей підхід з закриттям, він суттєво вплинув на життя цих компаній. Тому що вони недоотримали фінансову допомогу не від міжнародних донорів у вигляді грантів, не від держави. Тому що їм просто банально відмовили. Це проблема. Для цих компаній, безумовно, це була проблема. І ми неодноразово чули про неї. Це не єдина проблема. Можемо взяти теж, наприклад, ліцензії, які також не оприлюднює податково. Є діяльність, яка регулюється законом. Наприклад, є компанії, які там продають алкоголь. В них має бути ліцензія на оптову торгівлю алкоголю. І коли в них підрядники купують, ну, наприклад, їх клієнти, вони мають бути впевнені, що у продавця є ця ліцензія. Як це перевірити? Повертаємося в 90-ті на папірці. Ну, по-іншому не можна, тому що ці дані закриті, і достовірність перевірити досить складно. Підробка в даній сфері буває. Тобто, фактично, унеможливлюючи для бізнесу перевірити певну інформацію, в даному випадку держава наражає бізнес на ризики. Так само, наприклад, з інформацією про бізнес-партнерів. Нам потрібно знати, хто є бенефіціаром. І це прописано навіть як обов'язкова процедура для банків. Вони не можуть по-іншому, бо є процедури фінансового моніторингу. Закривати цю інформацію досить, мабуть, неправильно, тому що якщо ця інформація закрита, це добре, що вона зараз відкрита, але я до чого веду, що вона довгий час була закрита, і це була серйозна проблема. Це мало серйозний вплив на те, що бізнес не міг, в тому числі бізнес, який врегульований, не міг перевірити. Так само з ліцензіями. Не можу перевірити, можу допустити помилку, і далі будуть штрафи. Чи це справедливо в даному випадку? Я не думаю, що це справедливо. Такий підхід, він підсилює довіру між суспільством і державою? Ні, він її руйнує. А наша, мабуть, задача, як суспільство, це якраз усвідомлюючи важливість відкритих даних для нас, постійно актуалізувати це для тієї влади, яка на той момент є. Тобто, ну,
наразі от нас є та влада, яка є, ми маємо для цієї влади актуалізувати це питання. Якщо ми цього не будемо робити, то у нас будуть поступово зменшувати наші права, вони будуть поступово обмежуватися, нас доступ буде поступово падати. От зараз є різні ініціативи, якщо ми як суспільство не будемо на них реагувати, так само як на закон, який дозволяє там відкупитися від корупційного злочину, там не здаючи публічники, так само будуть зменшуватися наш доступ і звужуватись на це право. Але це все одно ніхто не виграє в цій історії. Не влада, не держава, не ми як суспільство. Ну, тобто ми бачимо, що обмеженість відкритих даних, вона якби ускладнює відносини держави та суспільства. А якщо ми говоримо про міжнародних партнерів, про імідж України на міжнародній арені, як ситуація з реєстрами впливає на цей вимір? Я не зовсім погоджуюсь, що вона заважає, вона прямо руйнує взаємовідносини між державою і суспільством, відсутність інформації і довіри. Ну, як от немає у нас підзвітності, ми не розуміємо, чим займається якась обмежена коло людей, ми не усвідомлюємо, що вони роблять, у нас виникають сумніви. І тут ще й працює паралельно з цим пропаганда постійної ПСО, яке оцей вакуум, відсутність даних інформації заповнює безперервно потоком різних новин, направлених на те, щоб збільшити рівень зневіри нашої, демотивувати нас, розбити на групи. Це стратегічне, це, на мій погляд, це взагалі питання національної безпеки, надавати зараз вичерпну інформацію по суспільно важливих темах і надавати дані. Тому що просто надавати інформацію на запит журналіста – це дуже обмежений обсяг інформації. От використовувати зливи для розслідувань – це досить маніпулятивна тема, тому що тобою як розслідувачем можуть скористатися для досягнення певних цілей, і не факт, що це будуть українські корупціонери, а не російські спецслужбісти якісь. Відкрита інформація, вона якраз є як страхівкою, вона гарантує суспільству, що ми можемо перевірити інформацію, яке каже розслідувач, яке каже якусь інформацію, про яку говорить країна, якесь рішення, обґрунтовуючи якоїсь інформації. Ми все це можемо перевірити, і на цьому якраз будується наша довіра, і це є основою для того, щоб ми об'єдналися. Власне, до речі, це може бути дивно, але тим не менше, в одній з лекцій Тімоті Снайдера, де він говорить про ознаки нації, йдеться про те, що це властивість людей з різних регіонів, з різних міст, об'єднуватися заради досягнення спільної мети, наприклад, там збереження країни або вирішення якоїсь нашої спільної задачі. Тож відкриті дані – це фактично сучасний спосіб нам об'єднуватися. І коли ця сфера знищується, а доступ зменшується, то, звісно, виникають підозри, а може це комусь вигідно. Тож, що з міжнародним іміджем? Чи ми говоримо про те, що от така от внутрішня ситуація, вона очевидно видна і назовні? Вона безумовно видна назовні, і вона руйнує довіру так само. Тому що якщо нам виділяють кошти для того, щоб ми вирішили ті чи інші питання, а не можуть перевірити, чи ми підійшли до цього благонадійно і доброчесно, то, безумовно, обсяг цієї допомоги може зменшуватися, тому що знаходяться сили, знаходяться різні політичні сили, які можуть маніпулювати цією темою і говорити: в Україні високий рівень корупції, ваші гроші обов'язково вкрадуть, навіщо наш уряд буде давати ці гроші, якщо там безліч корупціонерів. А це ж не так. У нас відбувається боротьба з корупцією, принаймні на рівні суспільства. Суспільство не приймає цю ситуацію і вважає її несправедливою. Країна намагається вирішити цю проблему. Я не кажу зараз про окремих представників влади, я кажу про нас, як активне громадське суспільство. Нас це не влаштовує, і ми намагаємося з цим боротися, ну, наскільки можемо. Міжнародні наші партнери, вони бачать в цьому безумовно проблему, але я не те, щоб бачив якісь різкі комуніке на цей рахунок. Думаю, що вони приймають рішення для себе, просто усвідомлюючи ситуацію. Якщо
ми порушуємо певні домовленості з ними щодо боротьби з корупцією, і вони бачать це як тенденцію, то, ймовірно, це буде впливати на їх рішення. Звісно, це погано, і особливо в тих умовах, в яких ми зараз є. Якщо ми зможемо змінити цю тенденцію, знову ж таки, ми, питання не про владу, а про нас з вами. От Vox Ukraine, круто, що ви підіймаєте це питання, круто, що ви намагаєтесь актуалізувати його для суспільства. Я дуже сподіваюся, що ваші колеги почнуть це робити, тому що краще, коли ми будемо це підіймати питання, ніж коли J7 нам скаже, що ми недоотримали транш, чи буде затримка на 3 місяці чогось через те, що ми щось знов закрили чи не відкрили. Краще ми самі розберемося, підіймемо вчасно це питання, вирішуємо, ніж коли це вже торкнеться реальних проблем для країни. І я от користуюся можливістю, закликаю ваших всіх колег моніторити, що відбувається в цій не дуже складній темі відкритих даних. Це тема доступу нашого з вами до інформації, до того, що відбувається навколо нас. Ми маємо контролювати наявність у нас цього доступу, бо якщо ми його втратимо, ми втратимо доступ до реальності, принаймні усвідомлення її. Так, і, мабуть, давайте якраз на цьому і підсумуємо, які кроки ми, як громадськість, маємо робити, аби, ну, можливо, відновити ті лідерські позиції, які Україна мала в 2021 році. Ми займали високі позиції в рейтингах, і от я про це, про відновлення там доступу до даних, відновлення от якості цих даних, які ми маємо кроки, як громадськість, для цього робити. Отак, можливо, коротко по пунктам. А можна про рейтинги коротко? Я в тому сенсі, що рейтинги – це дуже така штука відносна. Ну так, відносно, я розумію. Наприклад, от високі місця, які Україна займала останні роки в рейтингах, вони не були не про стан відкритих даних, а про ставлення громадського суспільства до відкритих даних. Так, у нас відносно зріле громадське суспільство, яке розуміє, як використовувати дані, і застосовує, наприклад, U-Control в життя. Тобто перевіряє контрагентів і вважає це правильним. От за це ми отримали високі місця, а не за те, що в нас закрито 400 і навіть більше наборів даних. Тобто це оцінювався не стан реально сфери відкритих даних, а наше ставлення як суспільства до відкритих даних. А раніше оцінювалося інше. Потім методологія змінилася, і ми почали займати дуже високі місця. А коли саме змінилося? От якраз в 2020 році змінилася кілька методологія? Кілька років тому, да, змінилося. І ми почали оцінювати, брати участь в конкурсах, де оцінюється не реальний стан речей, а наше ставлення до певних речей. Тому я би так дуже обережно ставився до рейтингів, і тут ентузіазм трохи зайвий. От. Але щодо того, як нам повернутися трохи до, ну, можливо, не до того рівня відкритості, який був, але принаймні вирішити наші зараз нагальні суспільно важливі питання, нам безумовно зараз, це моя, не знаю, я не можу сказати, що це порада, бо я не маю компетенції давати комусь поради. Це моя думка. Я вважаю, що журналісти, медіа, ну, мали би взяти це для себе, от як одну з основоположних цілей для контролю стану цих речей. Тому що це напряму впливає на діяльність медіа. Тому що медіа, журналісти гарантують нам, виконуючи свою функцію, в якійсь мірі оцей аспект демократії, надаючи інформацію. І якщо журналісти почнуть діяти виключно за допомогою якихось зливів, це теж не про довіру між суспільством і сферою медіа. Тож, мені здається, що саме медіа могли би долучитися до кола організацій, які зараз лобіюють, адвокатують сферу відкритих даних і звертають уваги на ті ризики, які є. І я, от, користуючись можливістю, коротко скажу, які зараз є прямо найсуттєвіші ризики, до яких варто вже долучатися, звертати увагу. Перше, це те, що вже готується, є проєкт закону про захист персональних даних. І класна мета, назва чудова, але якщо прочитати текст, то виходить Роскомнадзор. Ну, сумно. Бо навіть у цієї сумнозвісної організації немає таких повноважень і можливостей для того, щоб тут створювати безлад, як у
в цій організації, яка прописана в цьому проєкті. Я вже не кажу про неймовірні штрафи, які там прописані. І це тільки одна з ініціатив. Інша ініціатива є від Міністерства оборони. Уникаючи якихось там трискладових тестів і будь-чого іншого, а давайте просто з безпекових міркувань позакриваємо все. Це такий підхід, скажімо так, специфічний, і він може викликати серйозні наслідки. Тому що, це знаєте, як болить голова, давайте відріжемо голову. Ну, типу, краще не стане, стане гірше. Може є сенс звернутися до якихось таких точкових рішень, не рубати одразу голову. От. І коли такі ініціативи з'являються, то я закликаю медіа аналізувати їх і інформувати суспільство про наявність таких ризиків. Без цього ми як суспільство не зможемо реагувати, а тільки гравці сфери відкритих даних, вони безумовно не стануть тим голосом, який послухає влада і скаже, так, справді, не треба ці дані закривати, чи ти треба дані закрити. Ні. Ми обслуговуємо інтереси, як компанії, які працюють з відкритими даними, суспільство. Є запит суспільства на ці відкриті дані, вони будуть доступні. І саме суспільство має впливати. Але для того, щоб суспільство активізувалося, я вважаю, що більш вагому роль може відігравати медіа. Дякую Сергію за розмову. Так, нагадаю, що з нами був Сергій Мільман, засновник та CEO компанії YouControl, і ми говорили про те, що в умовах війни питання відкритих даних, відкритості даних залишається важливим для формування довіри між суспільством та державою. Дякую. Дякую вам. А тим часом підписуйтесь на наш канал.